Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Об 11 годині в обласному держархіві відкриють виставку до Дня пам'яті героїв Небесної Сотні, повідомив керівник архіву Федір Фолянський. За його словами, в експозиції документи, які стосуються загиблих на Майдані, спогади про них – публікації з преси. О 12 годині біля меморіальної стели «Загинули за волю України» відбудеться вшанування пам'яті полеглих воїнів-захисників Дебальцівського плацдарму. Та усіх воїнів полеглих за Україну, повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. 6 років минає сьогодні від початку завершального етапу Революції Гідності на Майдані. 18 лютого 2014-го учасники революції 10-тисячною колоною рушили до будинку Верховної Ради. На вулиці Грушевського вимагали покарання винних у вбивствах євромайданівців. Тоді силовики «Беркуту» закидали їх гранатами і стріляли у них із гвинтівок. Ввечері у той день поранення отримав Олександр Капінос. Наступного дня він помер. Це один з героїв Небесної Сотні, який народився і проживав на Кременеччині у Дунаєві, яким він був і яким запам'ятався рідним, дивіться далі. Оце такий був. Це трудяга, і трудяга, який милий, якого світ знає, якщо чесно. Мама Олександра, Олена Капінос, показує фото сина, де він на комбайні. Каже, Сашко займався фермерством, з дитинства допомагав батькові. Оце перше їхнє дітище, яке вони придбали своїми мозолями, може, і трохи і в позичку влізли, але це перше, чим вони раділи. І отут він дійсно показує, наскільки любов ота господарська в ньому живе. Пам'ять про Олександра і ці світлини. Зберігаються вдома також його нагороди і кобзар, який, каже мама, Сашко носив із собою завжди. У нього кобзар був майже такої розмірів, як оця книга. Але ми його кобзар положили йому з собою. А це кадри Різдва у 2013-му. Олександр з односельчанами водили козу. На зібрані тоді кошти він запропонував збудувати для дітей дитячий майданчик, розповіла сестра Наталя. Завершували будівництво після його смерті. От саме цих дві гойдалки, оця і ця, був закуплений за ті гроші матеріал, щоб їх зварити. Також Сашко облаштував у селі спортивний зал. Ось так приміщення виглядає сьогодні. Сашко любив здоровий спосіб життя і так само спорт. Він завжди, от, як вдома працювали, ніби ж за день напрацьовувався, він ще вечором завжди займався спортом. Навчався Олександр Капінос у Дунаївській школі, яку закінчив із золотою медаллю. За словами директора Миколи Чоповського, учнем Саша хотів відкрити музей історії села. Після його смерті реалізували задум. Сьогодні тут фото Сашка, його грамоти, атестат і медаль. На Майдан до Києва Олександр поїхав після побиття студентів 30 листопада 2013 року, пригадує брат Сергій. Каже, там він познайомився з Оленою Котляр, вони хотіли одружитися, але 18 лютого 2014 року Олександр отримав поранення на Майдані біля будинку профспілок. Наступного дня він помер у лікарні. На другий день зранку подзвонила Оленка, сказала, що йому зробили операцію, все нормально, що мають його забирати з лікарні, тому що тоді було, міліція ходила по лікарні, шукала майданівців, що мають вже забрати, що він говорив, що в нього стріляли, питався, чи знайшли кулю. І пів десятої ранку другий раз подзвонила Ленка, сказала, що Сашко помер від крововилива після операції. Поховали Олександра Капіноса на місцевому Дунаївському кладовищі. На його пам'ятнику написали: «Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну». Таким усміхненим, життєрадісним і завжди з таким поглядом десь, як би сказати, туди, далі, гострим поглядом вперед. Таким він був і таким він є в серці, і таким, мабуть, нам і лишиться. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Цей сюжет повністю ви можете переглянути на нашій фейсбук-сторінці «Суспільне Тернопіль» або у випуску новин о 19-й. Небесна сотня – це учасники Євромайдану, які загинули під час Революції Гідності у грудні 2013-го, лютому 2014-го року. 21 лютого 2014-го офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Цього ж дня на Майдані відбулося прощання з Небесною сотнею. 11 квітня того ж року міністр охорони здоров'я Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих – 105 чоловік. День Героїв Небесної Сотні відзначають 20 лютого. Його встановлено указом президента України Петра Порошенка від 11 лютого 2015 року. Серед Героїв Небесної Сотні – семеро наших земляків. Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назарій Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Лободян і Василь Аксенин. Всі вони указом президента України удостоєні звання Героя України. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.